Всім доброго вечора. Ми надзвичайно раді мати можливість виступити сьогодні для вас і раді, що ви прийшли провести час разом з нами. П'яніно Тарас Кузнєцов. Контрабас Максим Кондратенко. І перкусія Даніель Кастро. Сьогодні для вас розпочати програму, яка має назву «Частина подорожі». В майбутньому вона стане альбомом, який ви зможете почути на різних засобах масової інформації. Ми сьогодні прозвучить тільки частина з альбому, 6 композицій. Тільки що прозвучала композиція, яка отримала назву «Політ над містом». Насправді можна сказати, що сьогодні це є прем'єра альбому, тому що перший раз ця музика звучить в колективі і перший раз вона звучить на концерті. Буду багато говорити, скажу декілька слів на рахунок наступних двох композицій. Перша – це композиція називається «Відношення». Друга – це «Подорож у двох». Декілька слів. Ці дві композиції присвячені людині, яка мені дуже дорога в житті, яка завжди мене підтримувала всіх моїх бажаннях безумних навколо російських. Но насправді це дуже важливо, коли в людини є поруч та людина, яка завжди підтримує і стимулює до життя і до того, що можна розвиватися в тільки вперед. Ну, спасибо. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
тебе. Ну и на завершення нашого концерту ми зіграємо композицію, називається... Так, ну ти впали і все, музики нема. Баттерфляй. Не дивлячись на те, що я мені прийшов в чорному, припхав свій концерт в чорному, мені подобається писати музику світлу, чисту, яка дає людям надію і дає людям щастя. Тому я вважаю, що потрапляй, тобто для мене вона являється елементом світла. Моїм.
Вот,